все зависит от жителей Крыма. Если крымчане увидят, что здесь, что Украина сильное, мощное государство, и они сами захотят одеть вышиванки и пройтись по своей земле. Как вы считаете, когда такой марш может пройти в Криму? Обов'язково пройдемо. І люди самі на нього приїдуть, і ті, що живуть в Криму. Так. І будуть з радістю на нього приходити, бо Крим є український. Доки ми кричати можем, Україна переможе! Когда в Крыму может пройти такой марш? В любое время. А что для этого надо? Желание людей. Ну, мені здається, що кримчани вже готові до того, щоб марш України прийшов. Вони вже там добре настрадалися. Намучилися, настрадалися. І вже пора їм полюбити свою неньку Україну і вертатися додому. Ми будемо раді, якщо вони вернуться. Україна! Понад усе! Вишиванку одягає!